Всім привіт! Презентую вам лакокарнавальні костюми та аксесуари. Аксесуарів буде 4 одиниці. Капелюх та парик. Жіночі костюми буде 3 одиниці з розміром S та M. Чоловічих буде 2 одиниці з розміром M та L. Вартість лоту 1760 гривень. Матеріал 100% поліестер. Собівартість однієї одиниці 196 гривень. Цей лот ви вже можете замовити у наших менеджерів або на Viber каналі. Дякую, заробляємо разом!